Це кропивничанка Валентина Максимчук. Спочатку вона здає екзамен з теорії водіння, після чого її допускає до практичного іспиту. Ми так попали, що наша група мала здавати вже іспити, ну, пішов карантин. Ми чекали, ну, 2 місяці на здачу. Керівник сервісного центру розповідає, як здаватимуть практичні іспити після послаблення карантину. З дотриманням усіх санітарних норм. Тобто в машині перебувають не більше 2 осіб, маски, перчатки. У випадку відсутності маски до іспиту люди не допускаються. Слід зазначити, що якщо в громадян явні признаки ГРВІ, то також до іспиту не допускаються такі громадяни. Це автополігон у селі Соколівське. Тут майбутні водії здають практичний іспит. Валентина Максимчук готується до іспиту. Вона в масці і рукавицях. Температури її не вимірюють. Поряд з нею сидить екзаменатор. Через карантин нашу знімальну групу в машину не пустили. Паркуємося, далі їдемо. Восьмерочка. Потім повертаємося на ЖД переїзд. Коли ми повертаємося, відпрацьовуємо пуск під гору. Зрозуміло? Так. Да. До карантину в машині могли бути 4 людини. Наприклад, спостерігач з автошколи і ще один курсант. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.